І, друзі, фінал у вазі до 52 кілограмів. Зараз змагаються Соловйов і Ілля з Рівненщини проти борця з Теплодару Дмитра Гавриленка. Рахунок поки що 0-1. 0-1. Соловйов поступається, але боротьба рівна, друзі. Помиляється, як же помиляється Соловйов і фактично просто дарує 2 бали Гавриленку. Борець із Теплодару збільшує перевагу. Наскільки треба бути сконцентрованим, наскільки слід бути уважним? Починаєш дію, і якщо захвата належного немає, якщо ти не певен в тому, що в тебе ти зможеш завершити свою дію, краще, ну, справді не починати. Інколи хочеться подякувати борцю за ризик, хочеться подякувати борцям за таку звитягу і відчайдушність. От зараз, знову, бачите, ноги десь залишились позаду. Хороша спроба. Соловйов старається. 50 секунд залишається до закінчення цього фіналу. Активніше, активніше. Йде вперед Соловйов. Хвилюються тренери. Хвилюються, переживають. Але Гавриленко попереду. Хвилюються і Володимир Гладуш, і Михайло Литвинчук. Треба знайти захват. Дуже важливо зробити підворот. Гавриленко вже налаштований на дію. Пішов відразу в контрнаступ. Хороша була спроба з боку Соловйова. Вже здавалося, здобуде він цих 2 бали необхідних, але бачили, що зреагував в повітрі, зорієнтувався Гавриленко. Далі. Але 13 секунд, друзі, не залишається часу. Бореться до кінця. Чи мені подобається Соловйов, що він бореться до заключної секунди. Хороший хлопець. Знову така розтягнута, невдала спроба. Туше. Але боровся до заключної секунди. І що? Ось. Ну, не сальто, флях від нашого чемпіона, яким стає Дмитро Гавриленко. Вітаємо, Дмитро Гавриленко. Вітаємо, Володимира Гладуша. Молодці. Дмитро Гавриленко стає чемпіоном турніру пам'яті В'ячеслава Жменькова зі до 52 кілограмів. Боротися до кінця. Ось в чому завдання. І чекаємо, другі, на наступний фінал.